Якщо говорити про Тернопіль, то я б перш за все дивився тернополянам в очі. Дуже привітні, дуже якісь такі рідні, дуже прості, дуже справжні. Найголовніший здобуток Тернополя – це тернополяни. Той спокій, який є в цих людях, та доброта, та щирість. Ну, зараз чуть-чуть мало посміхаються. Тернополяни мають свій характер специфічний, пов'язаний з історією. Безумовно. Від Польщі ми взяли панство. Я більше люблю тих людей, які творять для цього міста. Людей дуже хороших, які створюють позитивну, добру ауру міста. Так, така своя наша така Галицька. На Тернопільщині сходяться і Галичина, і Поділля, і Волинь. Люблю за те, що коли прогулюєшся містом і розмовляєш українською мовою, тобі відповідають рідною мовою. В будь-якому випадку ти тут людина. А саме основне, що у нас проживають самі хороші люди, мабуть, в Україні. Тернопіль – це місто справжніх українців.